А хочемо запитати, як же ж там у Польщі українці відсвяткували День Незалежності, чи ще досі святкують? З нами на зв'язку скайпом із Варшави Едуард Корнієнко. Корнієнко, українка у Польщі. Пані Едуардо, день добрий, доброго здоров'я і зі святом вас. Розкажіть, будь ласка, як українці в Польщі святкували, можливо, навіть долучили і поляків до святкування Дня Незалежності. Доброго дня, вітаю вас зі святом, перш за все. По-друге, що я можу розповісти? Ми зараз починаємо, ми зараз будемо святкувати, вже через годинку буквально зійдуться гості. Звичайно, що ми святкуємо, ми організовуємо цілу подію, на якій будуть присутні представники посольства, представники господарчої палати. Організовує це товариство приятелів України, тому ми, студенти, вони підтримали нашу ініціативу, тому ми сьогодні тут. Буде дуже класно, буде концерт, будуть українські пісні, буде музика, будуть ігри, будемо спілкуватися в такій теплій обстановці, атмосфері, будуть друзі-поляки, друзі-білоруси, будуть всі, будуть українці, емігранти, хто працюють тут, хто живуть давно вже чи недавно. Тому так, ми вже починаємо святкувати, от з мікрофоном готуємось, репетируємо вам вітання з Варшави. Дякуємо. Що співатимете, чи от мікрофон для чого у вас? Тобто, яких пісень співатимете, українських, чи ще і польських, і всіх тих громадян, які долучились до вас, із Білорусі, ви казали, так? Так, ми маємо дуже класний український гурт в Варшаві. Вони будуть співати і українські пісні, і власні англійською мовою. Але для нас якби це не важливо, тому що цей дух, який ми сьогодні тут будемо мати, ця атмосфера, вона буде для нас дуже важливою, тому що ну не часто організовується щось такого для українців. Прям зважаючи на ситуацію з вірусом, так взагалі це якийсь один із перших, одна із перших івентів, які будуть організовані в Варшаві. І ми маємо дуже лімітовану кількість осіб, яка зможе сьогодні прийти. Тому всі ці правила будуть, звичайно, враховані, але супер, що ми можемо зібратися, що ми можемо запросити всіх сюди, відсвяткувати, заспівати гімн, заспівати українських пісень. Тому... І, пані Едуардо, от теж цього, ну, в принципі, як щороку намагаємося робити такі певні зрізи українців і тих, хто живуть за кордоном, в першу чергу теж запитуємо, якою бачать вони Україну у майбутньому. Тому що є і соцопитування, українців запитують, де вони бачать своє майбутнє, з якою країною пов'язують. Ну, от втішні цифри полягають у тому, що, здається, якщо не помиляю, зараз же знайду, 70% українців хотіли би жити в Україні і бачать своє майбутнє. Близько 70%, абсолютна більшість опитуваних воліє будувати своє майбутнє і життя в Україні. От, власне, як українці відчувають рідну країну за кордоном, яке майбутнє її бачать і чи хотіли б там повернутися? Прошу. Я скажу так, що всі, хто сьогодні зберуться на нашому святі, всі тут в Варшаві, в Польщі, працюють, якусь частину своєї роботи віддають для України. Це керівники громадських організацій, це керівники студентських організацій, це посол, це консул, хтось від консульства, від посольства. Тому кожен з нас старається щось нести, навіть будучи тут. Ми здобуваємо як студенти тут знання, ми дуже сподіваємося, що ми зможемо приїхати і ці знання передати в Україні, використати їх, звичайно. Але всі люди, які будуть сьогодні тут, працюють на благо України так чи якось по-іншому, але працюють. Тому дуже багато українців хотіли би повернутися. І я думаю, що частина студентів, звичайно, це зробить, тому що дуже амбіційні, дуже класні люди тут. І я дуже... Для мене це не дуже добрий факт, що скільки класних людей тут, в Варшаві, саме, а не вдома, і працюють, але працюють на благо України. Я вам щиро це говорю зараз, і я знаю, і... Спасибі вам за оптимізм, і на цьому ставимо крапочку. Дякую, що долучились до нашого етеру. З нами скайпом була із Варшави Едуарда Корнієнко, українка у Польщі, яка розповіла про те, що у Польщі все ж таки українці гуртуються, і теж із поляками та навіть білорусами будуть відзначати День Незалежності в Україні, щоправда, трошки в обмеженому вигляді, тому що карантин ніхто ж ще не відміняв.